Друзі, вітаю! Людство колись не могло й допустити, що будь-яку інформацію можна буде знайти за лічені хвилини в інтернеті. Але, незважаючи на це, люди завжди розвивались та прагнули здобути нові знання. Тепер ми намагаємось здобути важливі знання попри те, що нас оточує великий обсяг інформації. Ми робимо це всупереч чомусь. А про це завжди розповідається у складнопідрядних реченнях з підрядним допусту, які ми сьогодні й вивчатимемо. Складнопідрядні речення з підрядним допусту – речення, у яких підрядна частина вказує на умову, усупереч якій відбувається дія, про яку йдеться в головній частині. Підрядна частина в таких реченнях відповідає на питання, незважаючи на що, всупереч чому. Наприклад, і такі люди залишалися для нього друзями на все життя, хоча він їх бачив раз на віку. Розглянемо це речення. Ставимо запитання від головної до підрядної частини. І такі люди залишалися для нього друзями на все життя, незважаючи на що, хоча він їх бачив раз на віку. Хоча – сполучник підрядного допустового речення. Підрядна частина допустових речень приєднується до головної сполучниками «хоч» або «хоча», незважаючи на те, що, дарма що, правда, хай. Наприклад, тепла все ще не було, дарма що минуло кілька днів березня. А також сполучними словами «хто не», «що не», «який не», «як не», «скільки не». Наприклад, скільки не дивись на море, воно ніколи не набридне. Складені сполучники, незважаючи на те, що, дарма що, на письмі зазвичай не розриваються комами. Наприклад, даю тобі цей меч, дарма що ти не сильна. Але можуть і розриватись комами. Тоді вони стають логічно наголошеними. День був душний, незважаючи на те, що краплі вчорашнього рясного дощу іскрились на траві. Зверніть також увагу, що сполучник, незважаючи на, не можна замінити виразом «не дивлячись на» або писати окремо частку «не», «не зважаючи на». Такі вирази виражають дію, пов'язану з тим, що людина на когось або на щось не дивиться, не звертає увагу. Наприклад, він переходив дорогу, не дивлячись по сторонах. У складнопідрядних реченнях з підрядним допусту вживається саме сполучник «незважаючи на те, що», де «незважаючи» пишеться разом. Також не варто плутати складнопідрядні речення з підрядним допусту та прості речення з відокремленою обставиною. Доповнять речення так, щоб утворилось складнопідрядне речення з підрядним допустом, незважаючи на перший варіант «те, що ми втомилися, ми прекрасно провели час», другий – «в тому ми прекрасно провели час». У першому варіанті, незважаючи на те, що ми втомилися, ми прекрасно провели час, є дві граматичні основи – «ми втомились» та «ми провели час». У другому реченні, незважаючи на втому, ми прекрасно провели час, частина незважаючи на втому не речення, а лише відокремлена обставина. Тому правильним буде перший варіант. Продовжимо. Також, якщо в складнопідрядному реченні з підрядним допусту підрядна частина стоїть перед головною, то на початку головної частини можуть бути підсилювальні протиставні сполучники «а», «але», «зате», «проте», «однак». Наприклад, «дарма, що сніг хрумкотить під ногами, але весна своє боре». Або «хоч була рання весна, але на дворі вже було гаряче». Розгляньмо ці речення. «Дарма, що сніг хрумкотить під ногами, але весна своє боре». Поставимо питання від головної до підрядної частини. «Весна своє боре»
незважаючи на що. Дарма, що сніг хрумкотить під ногами. Підрядна частина розташована перед головною. Сполучник «дарма що». Наступне речення. Хоч була рання весна, але на дворі вже було гаряче. Поставимо питання від головної до підрядної частини. На дворі вже було гаряче, незважаючи на що. Хоч була рання весна. Сполучник «хоч». Бачимо, що якщо переставити підрядну та головну частини, то ці протиставні сполучники зникають. Попрактикуємося. Знайдіть рядок, у якому представлено речення з підрядним допустом. Варіант А. Якщо вибирати між красою і правдою, я вибираю красу. Варіант Б. Що не кажи, а талант зразу видно. Варіант В. Я хочу, щоб ти до вершин перемоги летіла з народом моїм. Варіант Г. Незважаючи на малесенький вітерець, парило й робилося душно. Варіант А. Якщо вибирати між красою і правдою, я вибираю красу. Поставимо питання від головної до підрядної частини. Я вибираю красу за якої умови? Якщо вибирати між красою і правдою. Це складнопідрядне речення з підрядним умови. Варіант Б. Що не кажи, а талант зразу видно. Поставимо питання від головної до підрядної частини. Талант зразу видно, незважаючи на що. Що не кажи. Сполучне слово «що». Саме це складнопідрядне речення з підрядним допустом. Але розглянемо й інші варіанти. Варіант В. Я хочу, щоб ти до вершин перемоги летіла з народом моїм. Поставимо питання від головної до підрядної частини. Я хочу чого? Щоб ти до вершин перемоги летіла з народом моїм. Це складнопідрядне речення з підрядним з'ясувальним. Варіант Г. Незважаючи на малесенький вітерець, парило й робилося душно. Маємо тут лише одну граматичну основу – парило й робилось душно. Частина, незважаючи на малесенький вітерець, відокремлена обставина. Чудово! На цьому моменті ми з вами закінчимо заняття та вивчення складнопідрядних обставинних речень. Нехай у вас усе буде, як у складнопідрядних допустових реченнях. Досягайте бажаного всупереч будь-яким обставинам та перешкодам. До нових зустрічей!